Британські герцогині Меган і Кейт – безперечні законодавці моди. Деякі блогери навіть роблять кар'єру на тому, що стежать за їхнім вбранням і описують у мережі. Сьюзен Келлі з Мічигану у 2011 році заснувала сайт під назвою «Що надягла Кейт». Вона вирішила зробити це відразу після заручень Кейт із принцем Вільямом і не схибила. Я мала інший блог. Щоразу, коли я писала про Кейт, ці статті ставали надзвичайно популярними. Я обговорила це з чоловіком. Запитала, як гадаєш, чи буде людям цікаво читати про те, що надягає Кейт Міддлтон. Сьюзен каже, що її новий сайт став дуже популярним, коли за кілька місяців після весілля пара вирушила у турне Канадою та США. Ось вони. Вона змінює вбрання по кілька разів на день. І людям це подобалося, цим дуже цікавилися. На Твіттер і Фейсбук була неймовірна кількість переглядів. Так усе почалося. Жителька Торонто Крістін Рос, редактор іншого сайту, який стежить за вбранням герцогині Сасекської. Називається він «Дзеркало Меган». Насправді Крістін почала його вести ще до того, як Меган почала зустрічатися з принцем Гаррі, оскільки була шанувальницею серіалу «Форс-мажори», у якому знімалася майбутня герцогиня. Після того, як американську акторку побачили у товаристві принца, популярність сайту почала зростати. Людям було дуже цікаво, що вона одягає, з якими благодійними організаціями працює і які робить заяви. Для нас це стало відправною точкою. Блогери кажуть, що зрозуміти, який одяг на дружинах принців, часом буває непросто. Деяку інформацію надає Кенсінгтонський палац. Також герцогині мають список улюблених дизайнерів і брендів. Кенсінгтонський палац називає журналістам дизайнера основного наряду, але він не вказує, хто зробив аксесуар. Кейт має дизайнерів, до яких вона звертається знову і знову. У неї також є кілька пар туфель, які вона взуває у 80% випадків. Щоразу, коли з'являється нове фото Меган, чи то знімок папараці, чи то з офіційного заходу, ми кидаємося до наших комп'ютерів і починаємо прочісувати Google. Блогери зазначають, що бренди класу люкс уже збагнули, що всі наряди, які надягають герцогині, розкуповують за лічені хвилини. Тому в магазинах почали з'являтися подібні речі лише на такої високої цінової категорії. Цей виступ без слів, але від цього не менш цікавий. На сцені єгипетські студенти художньої академії Абдулла Султан і Абдельрахман Ель-Каді. Вони полюбили пантоміму ще в дитинстві. Тепер друзі намагаються відродити рідкісне мистецтво. 2012 року вони створили компанію під назвою «Силует для тихого театру». Це спроба відродити такий театр, який помер, бо глядачі не були впевненими, що їм сподобаються такі вистави. Але на них люди можуть сміятися чи плакати і відчути, що їм хоче донести актор. Вважається, що пантоміма виникла в стародавній Греції. Акторів цього жанру називали мімами. Студенти кажуть, що довго сушити голову над сюжетами виступів не доводиться. Ми самі пишемо сценарії виступів, а ідеї беремо із суспільства й нашого життя. Також самі режисуємо. Інші люди допомагають з освітленням, костюмами, гримом та сценографією. Молодики кажуть, що у своїй роботі часто стикаються з бюрократичними затримками, бо хочуть працювати незалежно і створювати власні шоу. Вони також вважають, що мистецтво не стоїть на місці, тому додають до пантоміми сучасні елементи, такі як танець і так званий фізичний театр. Слід зробити лише перший крок. Щойно люди приходять, то розуміють, що це їм подобається, бо це прекрасно. Вони відразу це відчувають. Помилуватися Парижем у польоті з Ейфелевої вежі. Таку розвагу пропонують любителям гострих відчуттів. На кілька днів на знаменитій пам'ятці встановили екстремальний атракціон «Зіплайн». Спуститися по сталевому тросу зможуть переможці онлайн-розіграшу і лотереї, яку проводять прямо біля вежі.
Нас попросили знову цього року провести такий захід. Політ починається на Ейфелевій вежі, і ви прибуваєте до військової школи на Марсовому полі. Це безпрецедентний досвід. Таке буває лише раз у житті. Спуск починається на висоті 115 метрів, швидкість 90 кілометрів за годину, протяжність 800 метрів. Відчуваєш, що спуск буде дуже швидким, і він насправді швидкий, і дме вітер, але ще маєш час і можна насолоджуватися ним. Це чудово. І найпрекрасніше, що є час насолодитися спуском і побачити панорамний краєвид. Нічого не відчуваєш увесь час спуску, ти летиш. Це справжній політ, не трясе. За 5 днів з Ейфелевої вежі спуститься 260 осіб. Захід присвячено 130-й річниці Паризької пам'ятки, а також відкритому чемпіонатові Франції з тенісу, відомому як Ролан Гарос. Цього року він проходить із 20 травня по 9 червня. Уперше зіплайн установили на Ейфелевій вежі у 2017 році.